Їжа в моїх руках може конкурувати з оголеними фото. Я 1,5 місяця спала і затуляла Чичико вуха. Я зараз теж буду плакати. Ви це чули? Ви це чули? Друзі, а сьогодні в нас в гостях модель, ведуча, співачка, ну і взагалі суперкрасива жінка Даша Астаф'єва. А ще малесенькі цуці, але цуці у нас плачуть. Я зараз теж буду плакати. Тому ми їх покладемо, щоб вони собі спокійненько спали. Плачуть і гарчать. Єдине, що можна їм імена дати. Давайте. Ой. Ну це якийсь зовсім єнот. Я б його назвала єнот. А цей такий голосний. А це... Як тебе назве? Це сирена. Єнот і сирена. Єнот і сирена. Красивий какой. Красивий какой. Ми нагадуємо, що ці всі песики у нас шукають дім, тому, любі, переходимо внизу під описом відео на сторіночки наші. Тут садитесь. Все садитесь тут. Так, непослушний хто. О, це в мене вдома буде допрос. Де була, чим пахне. Даша, ми знаємо, що ви dog-person. А розкажіть про своїх домашніх улюбленців. Так, в мене 2 собаки, як ви знаєте. Чіча, якому 5 років, і Луна, якій 3 роки. Вони обидві шиби, біла та рижа. А зараз вже 3 собаки, бо у мого бойфренда теж собака. І у нас такі на любий смак. Даша, а про що ви подумали, коли зрозуміли, що почалась повномасштабна війна? Перші думки, звісно, про рідних. Я подумала, як в моїй змозі забезпечити хоч якийсь варіант безпеки. Я постійно зізвонювалася з усіма, питала, що треба робити, треба їхати чи не треба. Радилася з батьками та з рідними, як ми будемо, бо у нас в гостях була бабуся старенька, теж яка погано пересувається. Звісно ж, турбувалась про те, як із собаками. Вони обидві в мене не люблять шлеї. Так сталося, що 1,5 місяці ми навіть спали в шлеях, тому що якщо вибух, якщо якісь завали, щоб я могла їх постійно тримати. Я вам ще так скажу, що я на початку війни ще хворіла на корону. І там, де ми жили, у підвалі було дуже холодно. Тож, дякуючи моїм собакам, які спали зі мною під одною ковдрою, і вони мене гріли, і були разом, то я скоріше стала здоровою. Ну і мені було не так страшно, тому що я постійно піклувалась про них, дбала про те, щоб вони не чули вибухів, затуляла їм вуха. Я 1,5 місяця спала і затуляла Чичико вуха, бо він такий у нас дуже чутливий до всього. В перші дні війни, коли були оці там 10-15 хвилин без сирен, коли можна було вибігти з підвалу, із бомбосховища і походити, погуляти, навіть під гул сирен, якщо вони були. Я від радості плакала, тому що це таке щось рідне, що нагадує тобі про мирні часи, про те, що для мене це дуже щось таке тепле і рідне, що я піклуюсь про своїх песиків, я їх виводжу. Вони зі мною ховалися, вони зі мною були в перші дні в бомбосховищах, просто жахіття, а не умови. І потім вже, коли ми переїхали, і я розуміла, які вони в мене чемні, тому що вони ні разу нічого не зробили, там не підпортили авторитет, скажімо так. А на здоров'я в них ця ситуація, от стрес, загалом ці сирени, вони не повпливали? Тобто все з ними добре повпливало? Дуже повпливали. Ми зараз постійно на заспокоюючих, тому що
От гром, погана погода, там дощ, вони дуже такі схвильовані, постійно туляться, постійно просяться спати під ковдрою зі мною в ліжку, тому що вони звикли. Хоча я зараз їх відучаю від цього. І такі вони дуже зараз потребують уваги, не люблять залишатися самі. То це і є причиною того, що я не можу відпочити, кудись поїхати, і я постійно переймаюсь, як вони будуть, де їх залишати і що з ними буде. Скільки приблизно часу пройшло до того моменту, як все ж таки зібрались? Тому що для нас Даша Астаф'єва – це приклад якраз жінки, яка зібралась в цей час і змогла навіть допомагати іншим. Я зібралась завдяки тому, що, як завжди, я трудоголік, і мені дуже допомогло те, що мені постійно треба працювати. Все, що я змогла з себе вилучити, це робити щось фізично, що мене дуже відволікало. Дуже сподобалося допомагати на кухні. І, чесно розкажу вам один секрет. Моя діяльність буде пов'язана з їжею. У мене вже є на думці один гарний проєкт, який хочеться відтворити. Я зрозуміла, що їжа в моїх руках може конкурувати з оголеними фото. Вау! Супер, взагалі, це дуже-дуже інтригує. Можливо, ще якісь моменти були, що допомогли зібратися? Так, звісно, я постійно після допомоги у волонтерському центрі збирала залишки їжі і роздавала їх, розкладала в центрі у парках, по бульварах, тому що бачачи, скільки тварин, які залишились без тих, хто їх приручив, які вони розгублені, як вони не пристосовані до всього цього, я зрозуміла, що година, півгодини мого часу, але вони, мабуть, врятують комусь життя. Тож кожного вечора я виділяла цей час, брала своїх собак, які з такою заздрістю дивилися на ті кісточки, на ті курячі дубки, що я лишаю, на все таке смачненьке, і вони мене, мабуть, ненавидели. На пару із прибиральниками, з дворниками, яких, хто це робить? Я така, Ой, а розкажіть ще про Еліс, собачку, яка з притулком, ми бачили в інстаграмі з нею. Так, Еліс – це собачка моїх батьків, яку взяли з моєї батьківщини, з мого рідного міста, з Покрову. Собачка проїхала 600 з гаком кілометрів, і зараз мої батьки щасливі власники ще однієї маленької тваринки, якій пощастило. Їй близько 2 років. І спочатку вона дуже боялася, в неї не росла шерсть, тому що були травми. І, я так підозрюю, що її, мабуть, чи ошпарили кипятком, чи щось таке, що в неї була постійно така маленька шорстка. Але для мене це найбільший приклад того, як любов та турбота людини робить дива, тому що Еліс зараз така дуже лагідна і дуже розумна собачка. Мама так дуже хоче онуків, що нашила Еліс і жилетки, і плащі, і що хочеш, і світера в неї, все є, вона в нас така фешн-ікона. Тож Еліс наша така особиста, наша особиста героїня в нашій родині. Я прям по-іншому стала ставитися до батьків. Мої батьки такі, вони дуже прості, в нас ніколи не в хаті ні собак не було, ні котів. Я знаю, який подвиг для моїх батьків було взяти тварину. Ой, тасі, ой, тасі, кусайтесь тільки. Тасі. Ми б хотіли, Даша, ще такий невеличкий презент для вас зробити. Це котик неопалимий, який взагалі пережив стільки Напарник бід. шавки. Да, Фенікс, котик.
Ми думаємо, що це дуже сильно надихаюча історія, як він зміг вижити взагалі сам, ото печений місяць, і далі його реабілітували, виходили, і все з ним зараз добре. Ну, Я це вам ще дуже один. дякую за цей вчинок, і це приклад для дуже багатьох людей, які не хочуть помічати тварин, людей, всіх, хто потребує уваги. Це дуже гарний вчинок. Дякую вам. Це ми вам дякуємо взагалі за підтримку. І ми ще вас дуже попросимо залишити автограф, ну, ось таку активність на табличках. Клас, який гарний. І, друзі, одну із ось цих табличок, на яких Даша залишила свій автограф, ми подаруємо тому підписнику, ну, який залишить цікавий коментар. Ми оберемо його серед вас та подаруємо. А іншу табличку ми подаруємо людині, яка зробила замовлення в арт-патрулі. Переходьте по посиланнях внизу в наш магазин благодійного мерчу «Арт-патруль». 100% з продажу цього мерчу йде на порятунок тварин. І Так, а ще я дякую. хочу сказати, що якщо хтось з вас вирішить взяти одного з цих цуциків або якусь іншу тварину з вашої організації, я сама привезу і подарую цю тварину. Ви це чули? Ви це чули, Я із друзі? задоволенням вас підтримаю і давайте прилаштовувати наших гарненьких малюсиків. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую.